Військові дії тривають на території України, на жаль, і сьогодні. Чотирьох поранених, усіх у критичному стані, доправили у лікарню імені Мечникова протягом цього тижня. Останні двоє прибули вже в комі. Наразі обидва у реанімації. 19 червня привезли Руслана, хлопцю із Сумщини, лише 20 років. До Збройних сил він вступив на початку весни. Під Авдіївкою снайперська куля прошила голову хлопця, увійшла у лобову частину і вийшла із потилиці. За лічені години військовим вдалося транспортувати Руслана до лікарні Мечникова. Медики зафіксували смерть мозку. Наразі препарати зі спеціальним обладнанням підтримують життя у тілі бійця. Однак шансів отямитися дуже мало. Другий поранений – 49-річний Олександр із Донеччини. Йому лишалося дослужити 2,5 місяці. Але 20 червня біля селища Водяне чоловік потрапив під мінометний обстріл. Через важкі травми йому на місці ампутували ліву ногу, а вже в лікарні перелили 5 літрів крові. Наразі Олександра готують до ампутації другої ноги. Йому оторвало п'ятку на лівій ногі. И в состоянии крайне тяжелом, с большими ранениями живота, промежности, сотрясением мозга и разрывами правой ноги доставлен был в Мечниково, также на аппарате искусственной вентиляции легких.